Євген Георгієв – начальник медпункту батальйону 54 окремої механізованої бригади. Євгену 49 років. Родом чоловік із Бердянська. В цивільному житті працював акушером-гінекологом. В перші місяці повномасштабної війни продовжував виконувати свої повноваження в тимчасово окупованому Бердянську, аби не залишати вагітних та колектив. Після виїзду влітку 2022 року приєднався до лав Збройних сил України. Паралельно з порятунком життя військовослужбовців на Донецькому напрямку веде щоденник лікаря, де описує військові будні. Нині збірка представлена в мистецькому проєкті «Український щоденник 2022-2023 років». Пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Одразу хочеться розпочати з того, що ви діючий військовослужбовець, ви військовий лікар, правильно? Так, точно. Але паралельно зі своїми основними зобов'язаннями зараз під час повномасштабної війни ви ще маєте творчу складову. Ви почали вже від початку повномасштабної війни, якщо помиляюся, поправте, вести щоденник, так би мовити, щоденник лікаря, так, сторінки з якого публікували і в соціальній мережі на своїй сторінці у Фейсбуці, і в Телеграм-каналі. Що вас, власне, наштовхнуло і надихнуло? Да, зараз я ще трошки письменник. Ну, почав я свій писати щоденник десь восени 2022 року. Він був як будь-який щоденник такий особистий, я його не публікував, довгий час не публікував жодної сторінки, але були мої, так би мовити, близькі друзі, невеличке коло, з ким я ділився сторінками. І ось, коли накопичилось вже багато матеріалу, і вони мені в один голос всі казали, це класно, це буде цікаво всім, чому ти не публікуєш. Я прийняв рішення все ж таки його опублікувати. І от на сьогодні вже опубліковане, так би мовити, там біля 60 сторінок. Я розбив їх умовно на 3 частини. І навіть зараз міркую про те, що може бути і книжка з цього щоденника. Якщо не помиляюся, то якраз щоденник лікаря бере участь у мистецькому проєкті «Українські щоденники 2022-2023 року». Так? Що це, власне, за проєкт і як до нього долучилися? Я дізнався від моїх читачів вже, вони мені в коментарях скинули, кажуть, давай, є такий конкурс, Мені просто хотілося, знаєте, зважити свій щоденник на таких професійних вагах, чого він вартий з точки зору якості письменницького матеріалу. Я відправив, навіть не сподіваючись на якісь перемоги або нагороди. І на диво, через деякий час, там серйозне таке журі професійне, і вони вирішили, що мій щоденник таки буде номінантом на головний приз. А ось, власне, така письменницька жилка прокинулася у вас вже під час повномасштабної війни, чи ще, можливо, в цивільному житті щось писали, якісь нотатки були? Та як всі, публікував в Фейсбук, в інших соцмережах, не більше того, без претензій. Так що для мене це такий старт. Я навіть не знаю, чи буду я ще щось писати. Може, і це буде перша і остання моя робота в цьому напрямку, але побачимо. Щоденник – це зазвичай щось таке, знаєте, особисте, потаємне. А як от наважилися таки публікувати? Тому що, знаєте, те, що пишеться для себе або, наприклад, для вузького кола, а потім на загал. Дві речі спонукали мене публікувати. Перше, це я дуже не вистачало зв'язку з людьми, особливо в умовах війни. Ви розумієте, що багато хто із близьких, друзів, моя родина, ми всі зараз знаходимося не разом. І цього дуже не вистачає. Я людина соціальна, мені особливо було важко це. І тому я почав писати. Це як в мене є сторінка, вона так і називається в щоденнику, називається «Зв'язок». Це я нібито таку асоціацію, метафору вигадав. Нібито ти в колодязь спускаєшся, і оце щось, все, що тебе тримає, це оті мотузки з близькими людьми. І ти відчуваєш зв'язок тільки, коли смикаєш за цю мотузочку. І от щоденник, власне, це є така мотузка, за яку я мог посмикати, і з того боку мені відповіли, там, все добре, тримайся, друже. От. А друге, це, мабуть, бажання показати людям життя на війні. Тому що багато хто живе, особливо зараз я це бачу, взагалі не розуміючи, яка загроза стоїть над країною і над нашими людьми. Прифронтові міста хоч трошки до цього дотичні, а от чим глибше в країну їдеш далі, то бачиш, що люди не розуміють. Тобто така спроба, знаєте, надягти піксель на читачів, на тих, хто цікавиться і дивляться мої сторінки, щоб вони відчули це на власній шкірі. Знаєте, я вважаю, що кожен має віддати цей борг, наш патріотичний, я не знаю, як його назвати, ну, по-іншому не можна. Це така війна, де має бути залучена вся країна. Тобто показати їм, що це нічого страшного, і звичайна людина з цивільного життя, я ніколи не був військовим, я пішов і, в принципі, це все по силах. Ще одна функція щоденника, це було, звісно, єднання. І насправді, то, що здається таким, ну, знаєте, війна декому здається таким чимось далеким, страшним, відторгнення викликає. Я б так не сказав. Там звичайні люди, там звичайне життя, там є побут, там є будні, там є радощі, там є сміх, там є все. Да, там багато і жаху, і крові, і страждань, але втім є місце і цікавим сторінкам. Власне, а як реагували читачі? Тому що, так би мовити, одягнути на цивільного піксель, да, трошки долучити все ж таки ті, хто, можливо, далеко від війни, ті, хто, можливо, до сих пір на третьому році повномасштабної війни не усвідомлює, що війна. Як реагували? Які реакції були? Перша, друга частина, вони більш такі, знаєте, були, ну, оповідання, показував, розказував, ні до чого не закликаючи. А вже я відчув потребу, що, ну, не можна просто розказувати, люди дивляться, як кіно в телевізорі. Я почав трошки, знаєте, мотивувати людей, закликати до того, щоб вони готувалися, хоча б готувалися до того, що прийдеться всім вставати і захищати Україну. І трошки реакції змінилися. Да. Знаєте, коли ти дивишся шоу по телевізору, ти можеш лайкати і бути задоволеним, відчувати позитивні емоції від такого перегляду. А коли тобі кажуть, давай, пора вставати і тобі йти, то вже трошки відворачуються і, да, і починають таке з прохладою відноситись до цих закликів. Власне, через це я вирішив поставити крапку в публікаціях в соцмережі мого щоденника і, ну, деякий час вже нічого не публікую. Це не значить, що він закінчився, історія з щоденником триває. І, як ви сказали, буде презентація каталогу. Може, буду працювати над виданням вже збірки книжки цього щоденника, більш так, ну, знаєш, упорядковуючи його. Тобто крапка в соціальних мережах – це не крапка щоденнику лікаря? Так, щоденник пишеться, і я вам більше того скажу, є сторінки давно написані, які я ще не публікував і ще їх ніхто не бачив. А вони або занадто особисті, або, ну, ще не прийшов час. Можливо, це буде інтрига для читачів книги, що є сторінки, о котрих ще ніхто не знає. А пишете, до речі, від руки, чи вже, знаєте, сучасно, в телефоні? Так, ні, в мене, до речі, в мене є і рукописні, да, варіант. Я просто хотів це залишити в якомусь вигляді, такому більш класичному, знаєте, бо все на носіях, таке відчуття, що його і немає. Ну, він десь в файлах. І я просто почав переносити його в блокнот, ну, так і не дописав ще. Ну, може буде це, знаєте, такий артефакт, як цей щоденник створювався. Ви, власне, як військовий лікар, то багато бачите і суму, і страждань, і болю. І одна зі сторінок – це про військові будні. От, власне, чи можна звикнути до ось цих всіх жахіть, наприклад, чи до простих військових буднів вже? Знаєте, така робота військового лікаря, медика будь-якого, де не можна дуже з великою емпатією, як зараз кажуть, відноситися до пораненого і постраждалого. Ти не зможеш тоді бути професійним на достатньо потрібному рівні. Тому це звичайна робота. Ви знаєте, я за фахом акушер-гінеколог. Ну, де акушерство і гінекологія, і де війна і поранення. Я завжди був на порозі життя, зустрічав його, а тут я бачу багато випадків інших. Тут для мене, ну, там перший, може, виїзд був таким, знаєте, щось незвичне. А потім, ну, звичайна операція, і ти відносишся до неї як будь-який хірург, як будь-який лікар в операційній. Я не думаю, що там якась прірва між цими двома подіями. От. І, звісно, що, ну, звикнути до болю і страждань важко. Ти все одно, хоч і десь в глибині душі, ти все одно відчуваєш, ну, співчуваєш всім нашим хлопцям, котрі залишаються без рук, без ніг, а то й залишають своє життя, захищаючи Україну. Звісно, ти переживаєш. Особливо, коли бували випадки, ще не раз, вчора ти ще з ним розмовляв, шуткував, разом пили каву, а на наступний день його приносять скаліченого. Ну, це дуже важко, звісно, коли це торкається близької тобі людини. Все одно маєш робити свою справу і на належному рівні надавати медичну допомогу. А взагалі задумувалися, чи ще рано, скажімо, такі думки собі допускати про те, що після перемоги до свого фаху повертатися будете чи ні? Чи не думали про це ще? Знаєте, оця фраза «після перемоги», чим дольше йде війна, тим вона стає якоюсь туманнішою, я вам відверто скажу. Перші там місяці війни був такий кураж, ми були всі на адреналіні, ми всі вірили, що ось-ось, скоро, да, як не згадати про 2-3 тижні. От. І да, якось ми думали, що все це тимчасово. Зараз, коли вже третій рік, вже якесь відчуття, що це вже і є твоє реальне життя. Тобто, що буде після, я навіть часи сказати не можу. До чого повертатися? Моє місце в окупації Бердянськ, я сам з Бердянська. Тобто від професії я вже, ну, чесно кажучи, трохи віддалився. А лікар має бути в професійному розвитку. Тобто я вже більше розвиваюся як військовий лікар. Це не означає, що я пов'яжу своє життя з військовою медициною і надалі, після перемоги. Але наразі я не готовий вам відповісти на це питання. Повертаючись до сторінок щоденника, є одна зі сторінок, така, скажімо, більш весела, це забобони, можливо, якісь заборони. Вона присвячена цьому, власне, чи дійсно є військовослужбовців такі забобони, чим вони табу, навіть можна так сказати, чим вони викликані, і чи ви особисто маєте? Я, може, трошки перебільшую, як то кажуть, знаєте, авторське гіпертрофіроване виглядає це. Насправді, ну, у кого як, знаєте, є люди, які віруючі, то їм це не потрібно, вірять в Бога. Є люди, які вірять в якісь прикмети. Та, я писав там з декілька, ну, от амулети, патчі, наліпки всякі різні, це майже розповсюджено на 100%. Тобто кожен якось там себе, ну, це, чи це забобон, чи просто прикраса, тут важко сказати, що людина вкладає в цей амулет. А так, та, деякі є, ну, яскравий приклад, там, забобона, я б сказав, зі знаком мінус. Коли, ну, це є, до речі, в цивільному житті, не можна нести людину ногами вперед. Ви це теж знаєте, навіть. От. А у нас навпаки, у нас по нашим протоколам, алгоритмам пораненого на ношах мають нести саме ногами вперед. Чому? Тому що перша ланка, вона найбільш вразлива. Якщо там, ну, якась спотикнеться, або яма, або навіть міна, то, ну, постраждають ноги пораненого, а не голова, найбільш важливий для життя орган. І ми намагаємося їм сказати, та переверніть, ні в яку, ну просто не можна ногами вперед нести, покійники тільки носять, ну таке. Навіть на такому рівні, так? Так. Да. А як щодо осколків, тому що часто доводиться витягати з хлопців, з військовослужбовців або військовослужбовець осколки, чи забирають собі на згадку, чи, знаєте, також погана прикмета, треба викидати, аби не притягувало? Ну, дивіться, осколки, да, є така прикмета, що не можна піднімати, особливо не можна носити з собою або заносити своє, ну, розміщення. Є таке, але ті, що пройшли через тебе, ну, вони нібито тіряють свою вбивчу силу. Втрачають. І деякі хлопці зберігають. Ну, ті, що я доставав, чесно скажу, ну, цікавості не викликали у хлопців. От, може те, що вони маленькі, я ж не в операційній великій працюю, а на передовій, то великих осколків я не доставав. А маленькі дрібнички, ну, я все одно віддаю і бачу, що вони беруть з собою. На згадку, так? Так. Мені здається, ще один такий забобон, ви його якраз також описували в щоденнику лікаря, і це те, що є у військових, і мені здається, вже і цивільні цим користуються, це замість слова «останній» казати «крайній». Так, є таке. Хоча, до речі, я сам звикав до цього достатньо довго, мені не подобається слово чомусь «крайній», не знаю чому. Але, ну, так кажуть, і ти не будеш суперечити, і теж виїзд в тебе крайній, випадок крайній, і ніяких останніх випадків не має бути. А у вас особисто були якісь забобони, табу, як ви вже з цивільного життя почали бути військовим лікарем, або, можливо, не було, але зараз з'явилися? Прикмети є, ну, всі лікарі це знають, парні випадки. Тобто, якщо поступає поранений з якимось характерним травмою або з осколковим пораненням, то чекай другого з таким самим. Або якісь там загострення якогось хронічного захворювання, або гостре захворювання, то чекай наступний випадок найближчими днями. Таке є і там. От. А із забобонь, ну що, в мене є патч російської клєвер, конюшина. От. Ну, до речі, це може бути одна з чергових сторінок щоденника, де я розповім, чому в мене цей патч. Хай буде трошки інтрига. Інтригуєте? Так. Власне, про сторінки. А бувало таке, що описували, наприклад, випадки, травми якісь такі, з якими не стикалися, і от вони вас вразили, вам чимось запам'яталося? Ампутації, важка травма завжди, тяжкі поранення голови, обличчя. Це завжди важко. Ну, для людини завжди обличчя – це важливо. І це сприймаєш в першу чергу, коли бачиш поранення, ти дивишся на його обличчя. От. Ну, важкі поранення живота з, вибачаюся, вентиляцією, виходом внутрішніх органів назовні. От. Були поранення такі, що близько до серця, буквально там міліметри, і людина виживала. От такі випадки теж запам'ятовуються, де там буквально на волосинці це життя трималося, і ти надав допомогу, і його довезли до шпиталю, і там прооперували, і потім ти дізнаєшся, що людиною все гаразд, і він повернувся до тебе, і навіть приходить. Ну, повертаються хлопці багато ж служити. Ну, отакі травми. Багато, на жаль, контузій. Зараз така війна. Знаєте, де скиди, де артобстріли, де працюють FPV, і навіть ти ворога не бачиш, а тобі звідки прилітає. Використовують брудні засоби ведення війни і гази, тобто ну, навмисно травлять газом, щоб людина вийшла з бліндажу, з укриття, а потім добивають скидами. Це багато таких дрібних осколкових поранень, суттєвих поранень осколкових. І багато, ну, як кажуть, контузій, акубаротравм та іншого через цю війну снарядів, війну вибухівки. Таке описуєте на сторінках? Хочу про це написати, але така тема, ще ніяк не знаю, як до неї підійти, тому що дуже багато хлопців, і знаєте, і воно здається, наче ти цілий. Ну, в тебе руки, ноги, ніде не подряпини жодної, ну, в тебе такий жуткий розлад і нервової системи, і функції головного мозку, і це, безумовно, треба окремо лікувати і довго лікувати. На жаль, на таких поранених, хворих мало звертають уваги. Ну, тобто, нема в тебе ніяких пошкоджень. 2-3 дні там прокапали і повертайся назад у частину. Цим хлопцям важко. І довести це, ну, його раз-два направляєш на лікування. Ну, це поки що система не налагоджена у нас, я думаю, що в країні це потребує уваги спеціалістів. Пане Євгене, ви на початку згадали, що ви родом з Бердянська. Бердянськ, на жаль, від початку повномасштабної війни в тимчасовій окупації, і ви вже долучалися до лав Збройних сил України з окупації, так? Як, ну, власне, вам вдалося? Да, так, виїхавши з окупації. Та як всім, я виїжджав не в перші дні окупації, я ще деякий час, декілька місяців перебував в Бердянську. Ну, були справи і треба було організувати роботу в моєму відділенні, завідувачі жіночої консультації, було ще багато вагітних жінок, яких ми продовжували нагляд. Потім був робота в фонді, я організував фонд з забезпеченням ліками, фонд взаємодопомоги, пошуку ліків, де ми в умовах блокади майже не можна було нічого привезти, аптеки були спустошені і ми деякі ліки привозили, а головне, ми налагодили обмін ліками. Тобто, у кого були залишки, вони могли принести фонд, а той, хто потребував, то просто забирав безкоштовно. Таке, ну, багато було роботи, до речі, і поки не почали це прикривати окупанти, і вже погрози почалися, тиск відвертий, і я вже зрозумів, що робити, не зможу я нічим вже допомогти, особливо в Бердянську людям, то на краще було б виїхати і вже зі зброєю в руках звільняти свій Бердянськ, в тому числі. Рідні мої, вітаю з Днем Прапора. Ми оновили наш, дивіться, який красень. Впевнений, що скоро такий буде над Бердянськом майорить. Слава Україні! Чи знаєте, що наразі з вашим помешканням там? Да, живуть. Захопили, так? Вибачаюсь за слово, да. В моєму помешканні зараз перебувають загарбники. Хто там, я навіть не знаю. Зв'язок зараз не підтримую. Власне, окрім вашої такої цивільної діяльності, тепер військової діяльності, ви ще також в цивільному житті були депутатом Бердянської міської ради, так? Наразі ви залишаєтесь в статусі депутата чи ні? Ну, я вже в цій каденції депутат обласної ради Запорізької. Номінально – да. А фактично, звісно, що зараз не можу в якості депутата повноцінно працювати для своїх виборців. Тобто я вибрав для себе інший шлях.